Вона пережила голод, Другу світову війну і має 50 років трудового стажу. Чернівчанка Тетяна Самарцева відсвяткувала свій 100-й день народження. На гостей ювілярка чекала з тортом, який спекла сама. Смаколик від іменинниці спробувала й наша Мар'янка Бондарюк. Я що, красивий, що? Да. Щоб мене фотографували? Так, да, красивий. Пані Тетяна бути у центрі уваги не любить. Утім, сьогодні без цього не обійтись. Адже привітати жінку зі 100-річчям зібралась повна квартира гостей. Вітаю вас з днем народження, з ювілеєм. Ми всі чернівчани пишаємося тим, що у нас є такі городяни. Ну, звичайно, ми так само хотіли б прожити до 100 років, тому ви для нас приклад. І щоб ми святкували, що з вами приходили і приходили. Дай Боже, щоб ми в цю хату ще як мінімум 100 разів приходили. Вітаємо вас! Щиро дякую всім. І не лише дякує, а й пригощає гостей тортом. Цей Наполеон чернівчанка напередодні спекла сама. Вона все робить сама. Я у неї як помощник. До сих пор готовить сама все. І не пускає мене на кухню. Іди з кухні, іди. 91-річна пані Лілія – подруга іменинниці. Дітей в обох немає, тому одна одні жінки замінили рідних. Познайомились 60 років назад, і от вместе живемо. І в радості, і в горі, як говорять. Зустрілись подруги у прокуратурі, де працювали аж до пенсії. До того, у часи Другої світової війни Тетяна Самарцева працювала на залізниці. Відтак трудового стажу назбиралося 50 років. Я до 70 років працювала. Навірно, якщо б мене не вигнали, я б ще до 90-го працювала. Тричі на тиждень до приятельок навідується соціальна працівниця Валерія. І так уже 13 років поспіль. Ми дуже грамотно, постійно їм купують газети, вони читають. Пані Тетяна весь вільний час читає і вчить вірші. Так чернівчанка тренує свою пам'ять. Це живчик. От секрет її довголіття – це постійне движення. Вона не сидить на місці, постійно намагається всім допомогти. Учить стежки, щоб тренує пам'ять все время. Тому, мабуть, і зберігала таку живість ума і веселість. Після того, як під контролем ювілярки всі покуштували її торт, Тетяна Самарцева поділилася секретом свого довголіття. Треба працювати, нікому не завидувати, робити добро. Я люблю людей. Я нікому не желаю плохого. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.